У суботу по обіді Закарпаттям пронісся буревій. 11 сіл знеструмило, повалило дерева та знесло покрівлі. Найбільше постраждала Іршавщина. Там без даху залишилася частина районної лікарні, зокрема пологове та реанімаційне відділення. Також покрівля пошкоджена на 4 місцевих школах. На щастя, ніхто не постраждав. Обласна влада обіцяє виділити 500 000 гривень на ремонт покрівлі лікарні, а школи будуть відновлювати за місцевий кошт. Достатньо оперативно зреагувала місцева влада разом з місцевими бізнесменами, підприємцями. Дуже швидко за рахунок брезенту з каміонів відновили сьогодні тимчасово дах. Сьогодні ми вже маємо документи, ми оперативно поставимо це питання перед обласною радою, яка на позачергову сесію мені пообіцяли проголосують за виділення з резервного фонду відповідної суми коштів. Вирахували, що на сьогодні близько 500 тисяч нам необхідно для того, щоб відновити. Профінансувати відновлення цього даху. Ще є ряд пошкоджених дахів над навчальними закладами, але це на себе бере об'єднана територіальна громада за рахунок їх власного бюджету.